На одному з об'єктів в Ужгороді, який знаходиться під охороною агентства, днями було здійснено натискання тривожної кнопки. Персонал магазину запідозрив чоловіка у скоєнні крадіжок матеріальних цінностей магазину. Оперативна група прибула на об'єкт і затримала підозрілу особу. Чоловік не є закарпатцем. На питання, чи має він при собі незаконні предмети, відповів ствердно. Охоронцями була викликана поліція та здійснено поверхневий огляд чоловіка та його речей. Серед них було знайдено невідомий пристрій, який може здійснювати постріл. Наразі особа затримана працівниками поліції і відправлена у фільтраційний центр для уточнення особи та подальших дій.